5 листопада, субота, Євангелія від Луки 6, стих 1 по 10. Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними лунами, учні Його зривали колоски, розтерши їх руками їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів? Він сам і ті, що були з ним, як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, які не дозволено їсти, хіба що тільки самим священникам». Далі сказав їм: «Син чоловічий, владика і суботи, раз якось другої суботи війшов він у синагогу і почав навчати, а був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і встань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити? Спасти життя чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова. Можна зрозуміти, чому Ісус виправдовував учнів, що зривали і розтирали колосся в суботу. Адже вони були голодні, а не спримхи робили те, чого не годиться робити в суботу. Йдеться тут не про крадіжку, закон Мойсея наказував залишати врожай з краю поля незібраним для потреб голодних. Проблема полягала в тому, що збирання і розтирання колосків було у розумінні фарисеїв певним видом праці, яка не дозволена у святий день. Але чому Христос конче хотів у суботу оздоровити суху руку чоловіка? Адже він міг зробити це іншого дня, або оздоровити на відстані, чи принаймні на самоті, не привселюдно. Насправді ж Господь хотів змінити уявлення людей про святкування суботи, і тому й оздоровив у суботу, тому й не боронив учням зривати та розтирати колосся у суботу. Ісус хотів, щоб усі розуміли, що святий день є днем особливим не тому, що тоді не роблять жодної роботи, а тому, що він посвячений Богові. І Богові не осуржено, коли людина втамовує голод, ані коли чинить добро. Але осуржним Богові є, коли людина лише формально вшановує його, коли не хоче розуміти суті посвячення йому дня і себе самого. Господи, навчи нас святий день святкувати у правді,